купаться. Мы ходим на речку купаться, на родник. Потому что если воды много не наносить, то ее не хватит. Отсюда воду много тоже не дают брать, потому что насосы много раз теряются, точнее ломаются. Третій день поспіль Денис разом з іншими мешканцями мікрорайонів Північний та Соляні в Миколаєві ходить до Свердловин, аби набрати води. Уже, наверное, неделю. Получается, после того, как прилетела бомба, там где-то на водоканале, у них порыв трубы получается, и это уже происходит у них, сейчас скажу, 4 дня где-то. Если сегодня воды не будет, и завтра ее не будет. Ну как, вот так и справляемся благодаря этим скважинам. Денис допомагає сусідам та пенсіонерам в своєму районі. Чоловік розповідає, за водою доводиться ходити по декілька разів на день. Ой, по-разному. Я в основному бабушкам, дедушкам ношу. Тобто вони ходити не можуть, тобто много не принесуть. А технічної води в день чоловіку потрібно много. Тобто кожен день неізвісно. Тобто вчора, допустим, я рознес літрів 400-500. По бабушкам, по дедушкам, вот так, ведрами. Сегодня вот это уже четвертый раз. Щодня 8 баклажок води набирає Олег. В родині чоловіка шестеро людей, серед них двоє малюків. Тому води потрібно вдвічі більше. Носом у водичку, з утра як полагається. У мене 6 чоловік, на день 8 баклажочок треба, 4 питьевых. Три технических. Ну так и носом. Конечно, двое детей маленьких. Купаемся. Это, кажется, четвертый день нету. Вчера должно было включить, но что-то не пошло. Зробили, а потом не пошло. Сказал, что сегодня будет. 28 вересня Миколаївводоканал завершив ремонтні роботи. Утім, аварія сталася в іншій частині водогону. Місцеві жителі говорять, очікують на відновлення водопостачання. Водоканал написал, да, что труба разбита, они там что-то роблят. И все. А сколько дней уже нема у вас воды? У нас уже сколько? Уже сколько? Три. Наверное, четвертый или пятый. Да, у нас котельная, слава Богу, мы там берем, там и техническая вода есть, и такая. Якщо сьогодні не буде відновлено водопостачання, то ремонтні роботи на мережі триватимуть і 30 вересня, повідомує у прес-службі Миколаївводоканал. Нагадаю, російський снаряд пошкодив водогін у серці міста в ніч проти 27 вересня. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.